У рейсовому автобусі на Луцькій автостанції пасажирка виявила небезпечний предмет. Виявилося, що це запал до гранати. Як інформує Нацполіція області, інцидент трапився по обіді 28 червня. На місце події виїхали слідчі та вибухотехніки. Задля безпеки усіх пасажирів евакуювали. Спеціалісти привели запал до гранати в безпечний стан та передали слідчим для подальшого дослідження та встановлення, як ж він потрапив у салон автобусу.